Національний мультипредметний тест цьогоріч складатиметься з двох обов'язкових предметів – українська мова та математика, а третій – абітурієнт обиратиме за власним бажанням зі списку запропонованих. Про це Суспільному розповіла директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвестунова. Предмет за вибором учасникам можна обирати серед історії України, іноземної мови, хімії, фізики, біології. І на сьогоднішній день ми фіксуємо, що кількість учасників, які обирають історію України, найбільша. Тривалість тесту 180 хвилин, це на 60 хвилин більше, ніж минулого року. Учасники можуть самі розподіляти час і обирати той блок, з якого вони будуть стартувати. Тобто вибір предметів «Українська мова, математика і предмет за вибором» говорить про те, що учасник може стартувати з будь-якого модуля і навіть його не закінчивши, переходити до іншого. За словами Марини Горбенко-Хвастунової, основна сесія відбудеться з 5 по 23 червня, додаткова – з 11 по 24 липня. Зареєструватися на мультипредметний тест можна до 3 травня. Тих документів, які ми обробляємо, можна сказати, кожний п'ятий комплект документів Запорізької області або міста Запоріжжя. Якщо тест організований в сховищі, тоді учасники не припиняються на тривогу. Якщо тестування відбувається у пункті зі сховищем, то миттєво всі переходять у сховище і чекають, поки тривога не закінчиться. Якщо тривога триває не більше, ніж година 20, то тест може бути продовжений. Якщо тривога достатньо довга, то тест для цих учасників буде переносено на інший день додаткової сесії.